Лущення шкіри, обмороження і тьмяний колір обличчя взимку – явище звичне. Тому й догляду у цю пору року шкіра потребує особливого. Різкий вітер та мороз зневоднюють шкіру. Зволожити ж її повинні ми самі. Косметологи радять робити це не раніше, як за годину до виходу на вулицю. Попередню шкіру слід очистити, потім нанести зволожуючий крем, залишки якого слід забрати. І зрештою – захист від холодного повітря. Не варто забувати взимку і про сонцезахисні засоби. Активне сонце здатне викликати різні захворювання – від раннього старіння до онкології. Тому й захисні властивості таких засобів мають бути високими у будь-яку пору року. Радила б застосовувати, знову ж таки, не менше 30 відбиті промені від білосніжного снігу, дають теж засмагу, і засмагу нерівномірну. Є дуже багато спостережень, коли приїжджають люди, які ніби спускалися, займалися гірськолижним спортом не цілий день, пару годин, але ділянка маски відрізняється по кольору від оточуючої шкіри. Тобто має бути обов'язково захист. Важливо не лише захистити шкіру, а й зберегти її здоров'я. Медики радять не забувати про зволожувальні та живильні маски. Їх компоненти кожна господиня може знайти вдома. Природні матеріали, мабуть, ті всі, які жирні. Тобто все має бути на основі жирної, але свіжої сметани, якщо брати з підручних. Так, якщо брати, то брати оливкову олію, ляну олію, додати пару крапель уже соку чи лимона, не переборщити, звичайно, так, щоб дати трошечки вітамінізації шкіри. Але знову ж таки, тільки мають бути найкраще, дати відлущення і дати живильні маски. Матусям варто подбати не лише про власне здоров'я. Під час прогулянки захист повинні мати й малюки. Дитячих кремів, кажуть медики, в аптеках не бракує.